Так звані листи щастя, в яких повідомлялося про необхідність сплатити податок на нерухомість, цьогоріч надійшло майже на 20 тисяч більше. Причина – зменшення пільгової площі. Раніше вона становила 70 квадратних метрів. Зараз же всі, в кого квартира більше 60 квадратних метрів, мають оплатити податок на нерухомість. Для будинків пільгова площа становить 120 метрів квадратних. Нарахована сума податкових зобов'язань становить в поточному році 24 мільйона 700 тисяч гривень. В 2016 році ця сума була близько 10 мільйонів гривень. Тобто приріст ми бачимо в 2,5 рази. Власники ж однієї чи кількох квартир, площа яких в сумі перевищує 300 квадратних метрів, цьогоріч вперше платитимуть додатково податок у розмірі 25 тисяч гривень. Елітні власники, напевно, тому що рахується загальна площа квартир або загальна площа будинків. Тобто, якщо загальна площа квартир, яку має власник, перевищує 300 квадратних метрів, йому нараховується додатково, крім основного податку, ще 25 тисяч податку за те, що він володіє такою кількістю квартир. Що ж до власників будинків, то вони платитимуть додатковий податок у розмірі 25 тисяч гривень, якщо площа будинку чи кількох перевищує 500 квадратних метрів. Таких платників на всю область лише 80. Термін сплати податку – 60 днів від дня вручення податкового рішення. Багато є звернень, що люди отримали податкові повідомлення рішення, які містять некоректні дані. Прошу, в кого такі дійсно є розбіжності, ми проводимо звірку. Людина звертається до нас в центр обслуговування платників податків, взяти з собою документи, які підтверджують право власності, оригінали. І ми на підставі, вона пише відповідну заяву, на підставі того звернення робимо коригування в частині, скасовуємо податкове повідомлення рішення, якщо воно виставлено неправильно, і формуємо відповідно правильне податкове рішення. Також після звірки у фіскальній службі радять звернутися за уточненням даних до державних реєстраторів.